У Смілі зареєстровано третій випадок контакту людей із тваринами, у яких лабораторно підтверджено захворювання на сказ. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Смілянської міської ради. У першому випадку у місті запроваджено карантинні обмеження. Потерпілий, який контактував з джерелом хвороби на Кіровоградщині, отримує щеплення. У третьому випадку на вулиці Ломоносова карантин продовжено до 2 місяців, а потерпілому роблять щеплення. Сказ – невиліковна смертельна хвороба. В разі укусу скаженою твариною потрібно негайно пройти курс безкоштовних антирабічних щеплень.